Подружжя Людмила та Юрій Надтоки прожили разом 16 років. Це їхній другий шлюб. У ньому шестеро спільних дітей. Разом зі старшими – дев'ятеро. Народження кожної дитини батько називає Божим даром, як і те, що всіх дівчаток назвали Маріями. Три Марії. Три Марії? Да. А чому так? Тому перша родилась, ми назвали Марія. Друга родилась перша в місті на Покрову. Назвали Марія. І тут через годину 3 місяці ще одна Марія родилась. Коли кличете, як ви розрізняєте? Марія, Марія, Марія. Ну, як вони відгукуються? Старша Маруся, середня Ляля, а маленька Уня. Як маленька? Уня. Уня? Да, Унічка. Всі три Марії відвідують секцію з тхеквондо і вже мають нагороди. Батько, який у молодості багато часу приділяв футболу та боксу, щиро радіє їхнім спортивним успіхам. Старша Марія – чемпіонка України з тхеквондо у своїй вазі. Середня – переможниця чемпіонату «Діти України». Харків, Суми, Київ, Одеса, Маріуполь. Все це перші місця? Так. Це, можливо, ти про професії якісь також замислюєшся? Тренер. Молодші сини також виявляють перші уподобання. Я ходжу на футбол. На футбол? На футбол ходив, мама мені тепер ногу хочу. Да. Война началась. Мне нравится Роналдо. Роналдо? Да. Мейсон? Месси, да. Да, я всем деткам своим очень рада. Я их очень всех люблю. Поэтому они для меня очень дорогие. Старше у меня две дочки. Я очень хотела мальчика. Так, ну, вообще ждала, я так переживала, чтобы был мальчик. Вообще для меня это было. Я даже на узде вообще не ходила никуда, пока не родила. И этот Юрку назвала в честь папы сразу, а этих мальчишек назвали уже как дедушек. Система виховання у родині проста. Всі щоденні побутові справи роблять гуртом. Ми робимо все спільно в місті. У нас немає розногласій. Якщо щось треба, ми все робимо разом. Вони, ну, молодці во всьому, допомагають мені. Я прийшла там, де працювала, де там що там робили, вона вже раз мені і приготувалися к тому, що, ну, єдине, не даю поли мити. Велика оселя, в якій проживає родина, з нежитлового фонду міста. 6 років оббивали пороги владних кабінетів, каже батько, і зрештою на них звернули увагу. З необлаштованого приміщення дорослі самі зробили шестикімнатну квартиру. Найбільша в ній – спортивно-ігрова. Тепер її необхідно наповнити спортивним інвентарем, каже батько. Дали нам нежитлі приміщення в місті, яке є. Ну, ми об'їздили, одне підійшло тільки, тому що менше квадратури не можна, тому що ви будете ж потім на розширення просити. І от таке було тут, ні вікон, ні дверей, нічого було, бомжацька територія, і ми це викупили. Торік Людмилу нагородили почесним знаком «Мати-героїня». Своє майбутнє діти визначатимуть самі, кажуть батьки, але не заперечують, якщо всі вони будуватимуть спортивну кар'єру. Адже переконані – у спорті краса, здоров'я, динамічне і змістовне життя. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.